Але факти сепаратизму були і на Галичині. Тому то і діло, щоб приховати сотні сепаратистських закликів Галичини, їм приходиться бити по Закарпаттю. Ну там за Донбас не кажу, за Крим, там взагалі. Але в нас мирний регіон, львів'яни б'ють. Чому? На всякий випадок. А от пригадується мені той случай, як Львівська обласна рада зібралася на сепаратистське зібрання, а під нею десятки плакатів, тисячі людей. Там прописано, ми вам виставимо в інтернеті ті фотки, Галичині автономію. Вдумайтеся, там десятки таких транспарантів. Уже згадувались ми мера Руської, що вона закликала до сепаратизму. І дивно, в той самий день, коли там була акція львівського регіонального мощного сепаратизму, коли треба було львівським журналістам бути всім під їхньою сепаратистською обласною радою, з Львова вони терміново посилають групу журналістів в Ужгород, під кафедральний собор міста Ужгорода, де вони роблять передачу. Вони прийшли до сепаратиста-священника, котрий до них не вийшов, але вони знають, що він сепаратист. А в той самий час там, у Львові, требують Галичині автономію. СБУ сьогодні, на нашу думку, приховує сотні випадків, очевидних для тисяч людей, фактів галицького сепаратизму. Той фейковий сепаратизм в Закарпатті, ліплячи нам, щоб приховати, на нашу думку, злочини проти України наших сусідів, які, щоб скрити свої неприглядні діла. Згадаємо, як коли приходив до власти Янукович, вся Галичина казала, ми виходимо з України. Хтось дав цьому ознаку правову, що це був злочин? Ні. Отже, в статті «Діяльність громадських організацій національних меншин як чинник консолідації українського суспільства», а колектив монографії загальною редакцією Мар'яна Токаря і Петра Петровського написана ця чехарда, яка, на нашу думку, подана, можливо, навіть із спецслужб, яких давлять знайти сепаратистів, а їх нема. Давлять, вимагають, а їх нема. А сепаратистів не можуть знайти, тому що пішли путем політичної української шарманки. Русини Закарпаття апріорі сепаратисти. Дуже можливо, що і в СБУ відкриті многі кримінальні справи проти многих русинів, а ходу їм давати неможливо, бо нема фактів сепаратизму. Це би мало радувати? Ні. Окрім галицько-польських закликів до сепаратизму, в Закарпатті і в Україні, на заході України ми таких не знаємо. З другого боку, випуск таких книг і фейкових політичних мотивованих статей – це приготування на майбутнє до масових репресій. Не тільки в Закарпатті, але й по всій Україні, але в Закарпатті проти русинів, проти канонічної церкви, проти мирних жителів Закарпаття, з яких націоналісти Галичини малюють антиукраїнців. В тих людей ганьба померла. Той явний нацизм, фашизм та плани провокувати війну в Закарпатті, таку як в Донбасі, це їхні плани, оскільки ще тепер і мадяри недавно заключили договір про газ в обхід України, і тому тернопільський чиновник через засоби масової інформації на телебаченні злочинно звернувся до влади України жорстоко карати місцевих мадярів в Закарпатті за їх мадярського Орбана. Що це за заклики? Де правова оцінка таким фашистським закликам? Якщо на це піде влада України, а ті київські небожителі, мільярдери за наш рахунок, безумовно, їм треба щось робити. Їм потрібно, щоб хтось воював, щоб в Закарпатті була війна, щоб люди не розумілися, якими путями їх граблять, обманюють і лишають елементарних прав. Но в будь-якому випадку ніколи такі злочини не бувають вічними. Як казав один американський мудрець, можна обманювати 1,
довго чи багато довго, але невозможно всіх обманювати і безконечно. Буде колись і в Закарпатті суд народний, суд, котрий буде давати оцінку всім злочинам, не тільки теперішні роки за останні 7, найбільше їх за 7 років, а й за всі 30 років, де мирні русини Закарпаття просяться мирно бути визнаними. Ведь ми без визнання українського русини. Ну ми просто хочемо, щоб нас врахували в числі національну меншину. А нас не хочуть реєструвати, розтоптуючи свої закони. І через навіть русинів закритий ход буде Україні до Європи. Бо поки не будуть визнані русини, ми віримо, що Європа, крім остальних злочинів, і сей буде класти. Ну ми би хотіли, щоб ми не мішали нашій державі, щоб чиновники знали. В Закарпатті 800 тисяч русинів. Не вірите? Зробимо перепис. А якщо вірите, то рано чи пізно будете відповідати, чому мирний народ об'явлений апріорі сепаратистами і безправними. Ми, громадяни України, в'єдно з українцями краще, ніж Львівська область, голосували за створення нової незалежної України. Краще голосували. А це значить, що сьогодні ми не хочемо бути, мають більше прав мати всіх, хоча б рівні права. Хоча б рівні для інтересів єдинства церкви нашої канонічної і в інтересах єдинства держави. Фантасти-антиукраїнці придумали собі такий фейк. Нібито у русинів Закарпаття існує проросійський та проєвропейський напрямок. Я про це вже повторив, але ще одну рису хочу підкреслити. Нібито першу рису становить антиукраїнська сепаратистська діяльність спрямування представників і згадується моє ім'я – Дмитрій Сидор, котрі орієнтуються нібито на Росію та нібито вимагають визнання окремої русинської національності, що є реальністю у Європі, в світі. А вони це називають злочином. Бідні неуки. На дання автономії чи навіть незалежні регіони Закарпаття. Вони приписують мені той ніби злочин, який прописаний у тому референдумі, який проводився в Закарпатті по закону України, про те, що 78% вимагають самоврядування в Україні, такого більш широкого. Не я голосував, я лише один із 800 тисяч людей голосував. Але то робила громадськість області. Чому я тепер один маю бути звинувачуваний у таких вимогах? В общем, всю книгу записали застарілу, биту давно фразу. Нібито русинів на Росію не знає Росія русинів. Не помагає русинам і не буде скоро помагати. Десь чула там. І Америка, до речі, не знає русинів. Бо якщо б Америка знала за русинів або хотіла б допомогти русинам, давно б вона заставила українську владу, яка б тепер майже підконтрольна їй, щоб признали русинів. Але Америка також мовчить. Америка теж не за те, щоб русини були вільні. І Європа мовчить. Тож, куди нам дійти? В Америку далеко, на небо далеко, в Європу не пускають. Наша задача русинів – навести євроремонт в Україні. Добитись своїх прав і свобод, напевно, вже з майбутніми чиновниками, які колись на наше бажання хай би вже відійшли в історію, бо стільки бід і проблем вони нам принесли.